Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі мандрили – рідкісні мавпи, а також клумба співдружності зоопарків світу – пам'ятне місце нашого міста. До зоопарку повільно входить осінь. І ще тутешні звірята ніжаться у теплих сонячних променях та вже прислухаються до нових звуків. Це тихі кроки чергової пори року, що приходить на зміну літу. І ще вбрані у ошатну зелень дерева, та спілі каштани падають і стуком видають прихід осені. Та й сонцю доводиться вже пробиватися крізь хмари, що ніби птахи збираються у великі зграї і поволі наступають, приховуючи блакить небес. Легкий вітерець, зриваючись, набирає силу і кидаючи долу жмутки зів'ялого листя. І хоча зелень, здається, ще міцно тримається, все ближче її година. Скоро-скоро пожовкне і опаде. Її змінюють інші фарби – соковиті, чарівливі. А ось і наш улюбленець – котик-зураб. Вийшов із схованки помилуватися на красуню осінь та й захопився полюванням. Пам'ятаєте, як у тому віршику? Він послухав тишу, глянув за горбок, кинувся на мишу, а впіймав листок. І хоча літо ще побореться за владу і тепло, і яскравими квітами, природа вже готова зустріти нову господиню. У Миколаївському зоопарку чималенька колекція рідкісних приматів. І ми продовжуємо знайомство з нею. Її безумовна окраса – екзотичні мандрили. Довольно рідкий вид обезьян відноситься до групи павіанів. В природі, в общем-то, вже довольно малочислен, звісно, охороняється в Красній книзі. Понад 10 років тому пару цих тварин привезли до нас з-за кордону. Самець приїхав до нас, в общем-то, ще молодим, навіть не повністю ще виросшим. Вот он приехал к нам из Франции. Уже перед этим была получена нами самка из Чехии. И вот мы сформировали эту пару. И когда они выросли, достигли половозрелости, довольно успешно начали размножаться. Згодом чимало дитинчат миколаївської пари помандрували у інші зоопарки світу, які успішно утримують цих звірят. У нашому зоологічному парку цією сімейкою відверто пишаються. І хоча на свої прізвиська мандрили не реагують, все ж у кожної тварини є ім'я для ідентифікації. Самця звуть Сімеон, ну, проще, ми його називаємо Сеня. І маму звуть Соня, ну, тобі ж його жену. Ми таку традицію держимо, як би вся група називається на букву «С». Там Сай, мальчик молодой, Самара, старшая дочь, Сенді, ну і так далі, Салі, всі. У природі мандрили живуть у густих джунглях Західної Африки. Розміром ці крупні павіани з великого собаку, хоча самички удвічі легші за самців і значно менші на зріст. Дорослі самці мають яскраве забарвлення. Середина обличчя і ніс у цих мавп яскраво-червоного кольору, а бік носа – кобальтово-синій. Ну, звісно, внешній екстравагантний вид самця дуже яркий, звісно, привлекає посетителей. В общем-то, він є, мабуть, самим експозиційним в цій групі. Він і діти, які більше всього, звісно, на них звертають увагу посетителів. Як і інші павіани, мандрили живуть родинними групами. Кожне стадо складається приблизно із 15 особин.
У місцях, де є багато їжі, одночасно можна зустріти декілька родинних груп цих мав. На чолі кожного стада стоїть дорослий самець. Більшу частину часу звірі проводять на землі, але харчуються та сплять на деревах. Мандрили практично всеїдні, тож і в неволі їх нескладно прогодувати. Питаються растительна піща, преимущественно цвіти, листя, ветки, і можуть употребляти також і животну пищу, тих же насекомих, може бути, якихось мілких животних. В зоопарки кормимо овочі, фрукти, каші. Ну, звісно, більше всього їдять якісь вкусні фрукти. Ті ж банани, хороші яблуки, такі сладкі, вкусні, дині, арбузи. Это очень обожаю. Ну, потом уже идут все остальное, там персики, апельсины, когда что есть. Говорять, що мандрил настільки безстрашний, що може сміливо захищатись і від леопарда. Також існує думка, що мандрили – це доволі агресивні і забіякуваті тварини. Ми содержали до цього і гамандрилів, це теж павіани. Вот, і вже от мандрила багато років содержимо. В общем-то, совсем не агрессивные. Агрессия может вызываться, и то это не агрессия, это такая защитная реакция, когда вот как бы, вроде бы как они замечают какую-то угрозу для группы. Вот, например, вот этот детеныш, который у нас сейчас есть, молодой мальчик, он такой своего рода паникер. Он даже вот ни с того ни с сего может поднять в группе крик. Ну, это, конечно, особенность поведения такая, которая, чтобы приблизить что ли к себе самца, вожака, чтобы показать, что вот я здесь есть, заботьтесь обо мне, охраняйте меня. Вот. И вот тогда только самец может там делать какие-то угрожающие позы, выпады, но не более того. Тож агресивна поведінка зумовлена обставинами і у природних умовах сприяє виживанню цілої групи. Цей інстинкт зберігається і в неволі. Те же вот гамадрилы, другие виды павианов, они могут быть гораздо агрессивнее, вот, чем мандрилы. Чимало часу у природі мандрили проводять у пошуках їжі. У зоопарку ж вони навчилися конючити харчі. Обезьяны попрошайничают постоянно, но обезьяны попрошайничают не потому, что они голодны, а просто потому, что вдруг дадут что-то такое очень хорошее, вкусное. Если посетители приходят, даже вот бросают, например, вольеры, которые вот более доступны, хорошие какие-то фрукты, те же бананы, мы, как правило, ничего не имеем против. И если посетители могут прийти, принести там те же бананы, какие-то яблоки, еще что-нибудь, может, какие-нибудь сухарики абсолютно безобидные, небольшое количество, мы можем при них же сами покормить обезьян этими кормами. Ці яскраві мавпи у природі стали великою рідкістю. У зоологічних парках світу вони утримуються за програмами збереження видів. І Миколаївський зоопарк долучається до цієї важливої справи. А далі про іншу екзотику. Зараз ми знаходимося на площі Леонтовича перед Миколаївським зоопарком. Чимало людей проходять повз неї, поспішаючи у своїх справах або прямуючи до зоопарку, не зупиняючись. Але якщо у вас є хоча б хвилинка, тут варто зупинитися, бо на ній розташовані принаймні декілька пам'ятних місць. Зокрема, ось ця клумба. Ця клумба справді унікальна. На всій планеті, здається, такої не знайдеш. Тут зібрана земля із багатьох зоопарків світу. У 2016-му цьому квітнику виповнилося 10 років. Ідея його створення належить директору зоопарку Володимиру Топчому. 10 років тому родилася у мене ця ідея зібрати землю з цих зоопарків. Таких от указателей, розстояння до городов, до стран существует очень много, но мы добавили интересную вещь. Мы решили собрать землю из этих зоопарков, направление, расстояние, до которых указывает наша клумба. Насипана тут земля стала справжнім символом і втіленням гасла нашого зоопарку. Тільки спільними зусиллями ми збережемо світ диких тварин. Эта фраза стала очень популярной, но нашему девизу уже больше 25 лет. Мы 25 лет назад придумали
этот слоган наш. Вот. Сейчас уже многие повторяют его, говорят в разных контекстах. Вот. А здесь более 60 зоопарков мира прислали, и мы привезли землю из этих зоопарков. Вот. И цветы, которые растут на этой земле, вот, ну, вот это символично очень, что на смеси этой земли из разных стран, практически всех континентов. Трохи статистики. Зібрана земля із близько 60 зоопарків світу. З різних країн, практично з усіх континентів, крім Антарктиди. Є тут грудочка з Єрусалима і Нью-Йорку, Єревана і Стамбула, Сан-Пауло і Києва. Еще интересно, что земля очень разная, как разные люди. Она серая, она зеленая, черная, коричневая. Вот. И никогда не задумываешься, когда видишь. До речі, мала частка цієї землі зберігається у музеї зоопарку, тож її можна побачити на власні очі. Ця колекція весь час поповнюється. Это уже интересная коллекция, и наши коллеги бывают очень-очень так, ну, удивлены, с удовольствием. Вот у нас недавно были немцы и шотландцы, они тоже шотландцы, привезли землю, и в следующем году на День земли эта земля пополнит нашу клумбу, и будут названы эти зоопарки, здесь вибиты на клумбе. Директор зоопарку розповів, що попри те, що ідея створення цієї пам'ятки загалом була сприйнята дуже позитивно, інколи траплялися і казуси. По-разному люди относятся к этому. Я знаю, что когда директор Ташкентского зоопарка вез нам землю, у него первый раз не получилось. У него эту землю таможенники увидели в пакете и конфисковали, сказали, закон нашей страны, Узбекистана, запрещает вывозить землю. Говорит, ну у меня тут 200 граммов, неважно, там не указано. Поэтому у него, значит, эту землю конфисковали и высыпали где-то на грядке. Ну, потом через год он нам привез ее уже аккуратно все в кармане, и теперь она высыпана у нас на клумбе. Ну, такая вот такой казус. Вже 10 років клумба Співдружності зоопарків світу прикрашає площу Леонтовича – затишний, охайний куточок нашого міста. Навесні полум'яніє тюльпанами, влітку приваблює іншими квітами, взимку припорошена снігом, але все одно милує око і спонукає до роздумів. Ну, о том, что мы все едины, наверное, что хоть мы и так, в общем-то, и различны на первый взгляд, вот, но смысл жизни, вот, в самой жизни, в том, что вот из этой желтой, коричневой, черной, каменистой, песчаной земли пробивается росток зеленый, который дает жизнь, который дает кислород всему живому и корм дает всему живому. В конце концов, все из земли пришло и все в землю уходит. Это большой символ.